Карантин и коронавирус несли нашу жизнь сумятицу. Многие поняли, что раз выходить из дому нежелательно, то можно и за коммунальные услуги не платить. И в результате уровень оплаты коммунальных услуг в Славутище снизился ниже запредельного, меньше 10%. А это уже чревато коллапсом в сфере коммунальных услуг. Вашему вниманию интервью у начальника отдела по вопросам ЖКХ при исполкоме Алены Дмитриевны Болтаревой. На территории міста Славутича ключовими підприємствами, які на надають житлово-комунальні послуги, є комунальне підприємство управління житлово-комунального господарства, яке постачає для споживачів міста теплову енергію та гаряче водопостачання, комунальне підприємство «Славутичводоканал», яке в нас надає послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, і комунальне підприємство «Житлово-комунальний центр», яке обслуговує наші будинки та прибудинкові території. Така в нас склалася ситуація в країні, та не тільки в країні, а в всьому світі, з загрозою розповсюдження коронавірусу. Уряд прийняв стратегічно важливе рішення про те, що споживачі, які не в змозі оплатити комунальні послуги, до них не будуть запроваджуватися штрафні санкції, тобто нарахування пені за неоплату комунальних послуг. Проте наші комунальні підприємства продовжують і вимушені надавати послуги в повному обсязі, безперервно. Тобто вони несуть витрати, які, на жаль, на сьогоднішній день не компенсуються сплатами, оскільки дуже низький рівень сплати населення за комунальні послуги. Станом на сьогодні комунальне підприємство управління житлово-комунального господарства сплата за надані комунальні послуги теплопостачання та гарячого водопостачання 7,5%. По підприємству, комунальне підприємство «Житлово-комунальний центр» це 6% сплати за послугу з управління і 9% сплати за послугу з утримання будинків по тим будинкам, які на сьогодні ще не визначилися з управителем. По «Славутичводоканалу» трошки ліпша ситуація, там на сьогодні сплата 27%, проте цього дуже мало для того, щоб розраховувати за енергоресурси, за енергоносії, електроенергія. Сплата податків на сьогоднішній день є вже приписи податкової служби про нарахування штрафних санкцій за несплату податків. Є в комунальних підприємствах є приписи обленерго про можливе припинення електропостачання до комунальних підприємств, що може призвести до, скажімо так, не дуже гарних наслідків. Комунальні підприємства будуть вимушені або змінювати періодичність надання послуг, тому що ми не можемо допустити, щоб комунальні підприємства зовсім перестали надавати нам комунальні послуги ще й в умовах карантину, коли всі люди вимушені знаходити в себе вдома. Вы знаете, мне кажется, что, наверное, славутчане, и не только славутчане, и многие жители Украины поняли постановление правительства, что можно пока не платить. Вот надо как-то, наверное, объяснить, что невозможно, не платя за тепло в доме, не платя за электроэнергию, это получать, потому что никто дополнительно дотировать это не будет. Речь идет у правительства только о том, что снижена цена на пеню. Да, пеня будет, может быть, не будет ее вообще или будет маленькая, но платить за все надо. Потому что нету предприятия запаса дополнительного, чтобы за тот же газ платить и ту же зарплату платить, там же тоже налоги. Вот давайте объясним, наверное, славутчанам, что вопрос именно в этом, что не могут предприятия работать совсем, хотя бы как минимум на 60-70%. Так, дійсно, урядом було прийнято стратегічне рішення, внесено зміни в основні законодавчі акти України про те, що за несплату комунальних послуг не буде нараховуватися пеня. Проте ніхто на сьогоднішній день не має рішення уряду про те, що будуть компенсації як для споживачів, так і для комунальних підприємств, які надають послуги, компенсація за надані послуги та за отримані послуги. Тобто, крім пільг та субсидій, які встановлені державою, немає жодних інших документів, які б сказали, що там уряд буде компенсувати споживачам або комунальним підприємствам. Так. Тому це рішення пов'язано лише з ненарахуванням пені. А спожиті комунальні послуги все рівно прийдеться заплатити.
все рівно споживачі будуть зобов'язані це зробити, нехай пізніше, проте ми ж накоплюємо борги, да, з якими буде потім складніше розрахуватися. Може бути, це ще зв'язано з тим, я предполагаю, що більшість плательщиків старшого возрасту, вони не пользуються такими адресами домашніми или комп'ютером, вони привикли ходити і платити там Сберкасу, я так понимаю, в счет банк і так далі. А зараз їм, как бы, з одної сторони, запрещають виходити на вулицю, а з другой стороны, ну, по идее, получается, что в данном случае, ну, они обязаны, если они не умеют в электронном виде, либо обращаться к своим молодым родственникам, которые помогут, либо все-таки идти и платить. Так, дійсно, обмеження карантинними заходами, ну, перебування в загальноміських в загальнолюдських містах, воно десь стримує мешканців, стримує старше покоління оплачувати комунальні послуги. Ну, проте ж є і родичі, якщо немає родичів, можна звернутися, я думаю, що соціальна служба у нас, да, ну, вони допомагають таким людям оплачувати комунальні послуги. Ну, і наскільки я знаю, наскільки пересуваємось по місту по мірі необхідності, то і поштовий зв'язок в нас працює, пошта відкрита, є можливість, і відділення банків в нас також відкриті, там діють обмеження щодо перебування осіб в приміщенні, проте вони також працюють і обслуговують населення, обслуговують своїх клієнтів. Спасибо вам за роз'яснення. Я думаю, що в якійсь степені от ваші слова, вони допоможуть, і все-таки движення в цю сторону буде. Ну, я, по крайній мірі, сподіваюся, що, може, вже і буквально завтра, ну, вже після Пасхи точно проплати будуть. Так, хотілося б ще додати, що комунальні підприємства станом на сьогодні, навіть зважаючи на такий рівень оплати, вони вичерпали вже всі можливі резерви по підприємству. Існує вже заборгованість по заробітній платі перед працівниками, які безперервно перебувають на робочих місцях і безперервно надають комунальні послуги людям, забезпечують надання комунальних послуг. Ну, їм просто на зараз не вистачає грошей на заробітну плату, банально на заробітну плату. Дуже хотілося б звернутися до мешканців Славутича. Ми усвідомлюємо, що зараз дуже складна ситуація в зв'язку з коронавірусом. Проте ми впевнені просто, що наша свідомість не дозволить нам призвести до колапсу житлово-комунальну сферу нашу. І мешканці Славутича знайдуть можливість оплатити комунальні послуги, адже якщо ми їх будемо накопичувати, то потім буде складніше з ними розрахуватися. З цими боргами. Щодо оплати комунальних послуг людьми, які старшого віку, які не можуть скористатися онлайн-сервісами, які на сьогодні є в кожній банківській установі нашого міста, дуже просимо допомогти по можливості своїм родичам скористатися онлайн-сервісами та оплатити комунальні послуги. Для того, щоб ми не потрапили в обмеження надання комунальних послуг, оскільки вже є повідомлення від комунальних підприємств, що вони будуть вимушені і надавати рідше послуги з утримання будинків і прибудинкових територій, тобто не з тою періодичністю, яка вказана в договорах. І Славутичводоканал також вже повідомляв, що якщо буде така сплата на такому рівні, то, можливо, підемо на почасову подачу води погодинну. И еще один вопрос, наверное, на него тоже должны обратить внимание славутчане. Ну вот тогда точно не будет горячей воды и отключат отопление, как только появится плюс 8. И несмотря на то, что ночью еще до минус 1, минус 2 доходит, то у ЖКХ точно отключат отопление. И это тоже на это повлияет. Если будут хоть какие-то запасы, они еще смогут продержаться. Так, це також можлива ситуація. І залишитися на карантині, ми не знаємо, коли він закінчиться, без гарячого водопостачання буде також дуже незручно. Хотілося б ще додати, що в умовах економічної ситуації в Україні є перспектива на те, що ціни на енергоресурси будуть зростати. І комунальні підприємства, які надають комунальні послуги, залежать від цих енергоресурсів, газ, електроенергія, вони будуть вимушені переглядати свої тарифи в сторону збільшення. Тому краще зараз заплатити по меншому, ніж потім платити за все, але вже побольше. Ну, там
не буде перерахування за минулий період, проте також можуть підвищитися і тариф. Тому, якщо ми будемо дотримуватися рівня сплати хоча б 80-90%, як це було на початок року, як це було в кінці минулого року, то ми зможемо утримати наші комунальні підприємства на рівні тих цін та тарифів, які встановлені наразі. Ми вдячні славутичанам за розуміння ситуації, яка склалася з оплатою комунальних послуг. Дуже вдячні тим, хто вже на сьогодні сплатив за отримані комунальні послуги. Бажаємо всім бути здоровими.